Ух ты, и снова я. Александр Кривола, печень. Сейчас мы посмотрим, поднимемся с картины детей Печенійського району. Я не буду дивитися, хто написав зі святом, з 8 березня. Картина є про лісок. Йдемо далі. Картина. Метелики. Метузна віолета. Сонячні свята. Йдемо далі. Навесні мала вербичка. Барви свята. Великий світ. Йдемо далі. Веселий переполох. Картина. Незабутнє свято. Картина «Весна йде». Йдемо далі. Карпати, картина. Мерзлякова Марія, 8 років. Також Мерзлякова Марія, 8 років. Також 8 років дитині Марії. То весна. Хто хоче подивитися, той подивиться. Хто не хоче, той не подивиться. Тим далі. Лісняк Поліна. Яскрава галявина. Стариков Роман, 9 років. Зацвіли луки, діброви. Весна. Дівчинка, весна красна. Тим далі. Надійшла весна. Казкова феєрія. Казкова феєрія. Кімнатний Ілля. Щіченко Катерина. Мама. Йдемо далі. Весна. Йдемо далі. Квітки жовті, квітки сині. Милі барви в Україні. Квітки жовті, квітки сині, милі барви в Україні. 10 років. Україна єдина. Це всі ці картини написав дід. Йдемо сюди. Старікова Аліна. Бондаренко Софія. Не бачу.
Кравченко Дар'я. Поліщук. Аліта. Сакура. Весна крокує на планеті. Мирошник Тетяна. Це всі картини написали діти. Від 8 до 15 років. Тут це діти 12 років. Тут, на цьому місці. Йдемо далі. 13 років. Дітям 13 років. Картина. Орхідейка. Картина. Йдемо далі. Коваленко Рута. Люблю весну, та хто її не любить. Артемівка, 13 років, дитині. Яскраві фарби. Берізка рядом. Щербак, Ельвіра, весна, картина весна, Ельвірі 13 років. І остання картина, Бугайова Анастасія, весна, Анастасії 15 років. Ну все, ребятка, всем пока-пока, до скорого. С вами был Александр Кривола, печенеги. Пока-пока.